Європейський Союз продовжуватиме надавати Україні необхідну військову підтримку у ще більших обсягах. Про це заявив представник ЄС з питань зовнішньої і оборонної політики Жозеп Борель. Він зазначив, що Європейський Союз стоїть одностайно у підтримці України. Його члени продовжують бути готовими підтримувати Україну так довго, скільки потрібно, і в такому обсязі, скільки треба. Потік військової підтримки не припиняється, а навіть збільшується. Також йдеться не лише про воєнну техніку, а й про тренування українських військових. Наразі міністри погодилися обговорити концепцію нової місії та провести підготовчу роботу в консультаціях з українською стороною в залежності від того, чого потребують Збройні сили України.